Брати та сестри, маючи нагоду таку бути в Домі Божому, хотілося б разом з вами сказати «Слава Богу!». Прочитаю один вірш перед нашим початком, як ми будемо молитися, просити Бога благословіння на служіння. З повторення закону, 32 розділ, 4 вірш. «Він скеля, а діло його досконале, всі, бо дороги його справедливі. Бог вірний, і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він». Ось такі слова написані про нашого Бога, який є всемогутній, який є досконалий і які всі його дороги праві. І такому Богу ми прийшли сьогодні поклонитися, помолитися. І такий Бог, він нас провадить по нашому житті, і такому Богу ми віримо. Вчора, ви знаєте, ми мали такий виїзд з дітьми в ліс, і був такий пілігрім, це тобто діти йшли, вони йшли якби в небесну країну, і на дорозі зустрічались різні перешкоди, так як воно є і в житті, що в житті бувають різні перешкоди в християнина, де потрібно відстоювати в те, що ти віриш, в чому ти переконаний. І я був на одній станції, це була кафедра атеїста, і моя задача, потрібно було дітям доказати, що немає Бога, їх переубідити в цьому. І я вам скажу, скільки ми не старалися, стільки переубідити, що Бога немає. Наші всі діти, вони настільки сильно доказували, що Бог є. І з Біблії наводили місце Слова Божого. І розказували чудеса, які в житті їхній Бог являв. І я думаю, на самом ділі в нас Бог, він є сильний, і ми істинно повірили в нього. І наші діти також в нього сильно вірять і готові будь-кому доказати, що Бог є. І перед початком хотілося б помолитися, попросити, щоб Бог благословив. Благословив кожного, хто буде говорити проповідь, хто буде співати, хто буде участвувати, вірша розказувати, щоб ми відкрили свої серця, щоб Бог проговорив до нас, щоб ми не звертали уваги, якщо хтось неправильно щось сказав, чи неправильно якусь ноту взяв, коли співає, але щоб ми відкрили своє серце, щоб Бог, він сьогодні проговорив до нас. Станемо на наші ноги і помолимось. Зима.
Дорогие братья и сестры, давайте за все то, что для нас делает Бог, за все то, что мы видим и порой даже не замечаем, давайте скажем «Слава Господу!». Он в нашей жизни делает многое. И многое то, что мы как люди можем понимать, видеть, обращать внимание. Но есть много тех вещей, на которых мы не обращаем, потому что, может быть, мы их и не замечаем в нашей жизни. Но Бог настолько о нас заботлив, Бог настолько к нам милостив, Бог так прекрасно все делает в нашей жизни, чтобы нам было удобно, комфортно, чтобы нам было лучше жить. И когда работает над нашим характером, для того, чтобы нам было лучше жить в жизни, у нас будет меньше конфликта, у нас будет меньше каких-то передряг в жизни, когда Господь работает над нашим характером, и Он становится лучше. Но слава Богу за то, что у нас есть, и за то, что Его милость сегодня над нами. В каждом дне. И какой бы ни был день, какой бы день ни приходил, или это тяжелый день для нас, почему-то бывают такие дни, вроде бы все нормально, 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 потом какой-то такой тяжелый день, и то не получается, и это не получается. Слушай, ну почему так происходит? Вроде бы такой же обычный день, как и был перед этим. Но Бог и в этом дне являет милость для нас, и Ему за это слава. Знаете, мы люди, мы привыкли в нашей жизни... Ну вот, признаясь, каждый, наверное, честно, нам нравится, когда нам делают приятно. Наверное, нету такого человека, которому что-то делают приятно, что угодно ему. Потому что можно сделать что-то приятное, но это вообще не угодно, и тебе это может не нравиться, или это что-то может отвращать, а другой человек может думать, что, ну, этому человеку приятно. И я это делаю, и ему, наверное, не знаю всех желаний и угождений этого человека, он думает, что это приятно. Ну, так как, понимая, когда нам делают приятно, когда нам угождают, на самом деле нам приятно. И не видел я еще таких людей, которым подходит что-то, ну, приятное дарят или говорят какой-то комплимент, не знаю, по-разному каждому. И вот человек реагирует радостью. Ну, это приятно. Ну, правда. И в нашей жизни очень по-разному... Кто-то может реагировать и дарить приятно. Может быть, это самые такие первые, знаете, когда молодой человек встречает молодую сестру, они планируют дальше пожениться, и вот первые такие шаги любви, когда этот молодой человек хочет выразить свою любовь. О, для него не жалко никаких денег, для него не жалко, готов на край света повести самые дорогие подарки или красивые букеты подарить. И он готов на все для того, чтобы ей было приятно. Очень проблемно то, что потом люди женятся и что-то меняется. Это приятно как-то уходит в жизнь. Слава Богу, что у многих оно остается, у некоторых уходит. И иногда это приятно, знаете, может выразиться совсем по-другому. То есть, ну, когда я как бы прихожу с какой-то, не знаю, обязанностью, это какой-то праздник или день рождения, ну на, все. Я видел такие вещи, когда люди делали, верующие люди. Когда вот на, все, как бы, чтобы отвязались. Вот я тебе даю, я тебе подарил, и потом еще про это еще вспоминаю полгода, что я для тебя сделал. Ну, это неприятно. Как бы казалось бы, какой бы букет или какой бы подарок огромный, дорогой бы не был, если он не сделан, не подарен с любовью, то я не думаю, что это может быть, ну, для кого-то приятно. Но бывают моменты, когда ты наполнен... И это касается не только молодых пар, это касается вообще просто в жизни, когда... Родители для своих детей что-то делают приятно, когда дети чего-то так ожидают, или какой-то поездки куда-то на море, или в лес, или в Карпаты, неважно куда, или это не касается вообще поездки, каких-то других вещей, и дети так ожидают, и вот родители взяли их куда-то свозили, или что-то для них на день рождения подарили, или это мама, которая благословляет свою дочку, или отец в день свадьбы, и так много всего можно было перечислять. И мы знаем, что такое приятное. Мы люди, и мы, нам существенно, мы такие, что мы как бы хотим делать людям приятно. Но заложено это внутрь нас. И стараемся, конечно, с кем общаемся более близко, семья, не семья. Мы стараемся для каких-то людей в какое-то определенное время сделать что-то приятное. И для человека это приятно. Но текст Писания, который я хочу прочитать, кое-кому... Для нас в жизни очень важному и, наверное, самому важному тоже нужно делать приятно. Это Ефесянам 5 глава, 10 стих, читаю с украинского текста.
досліджуйте те, що до вподоби Богові. І що в українському тексті написано Вагенка, доповняйтеся, що приємне для Господа. І моя тема сьогодні, я хочу говорити на тему, що приємне для Господа. Понятно, ми можемо думати і говорити, що і тут Писання говорить, досліджуйте. Що таке досліджуйте? Це іслідуйте. Написано в Писанні, іслідуйте Писання, коли Ісус говорив, що «Ібо ви через Нього хочете мати життя вічну, а вони свідчують о мені». Это когда я максимально, это, знаете, когда какие-то археологи исследуют какое-то место. Они исследуют его тщательно, разбирая историю этого места, все просто, забирая там песочек, всякое тем, что накрыто, допустим, какая-то территория, это старый какой-то город. Они тщательно исследуют все, что там случилось, какие, может быть, предметы, которые попадают. И вот они этому посвящены. И вот примерно, чтобы мы понимали, что такое исследование. То есть, когда я собираюсь исследовать, ну что же приятно Богу? Что же до вподобы Ему? Ну что же Бог хочет? Знаете, мы часто в жизни заняты своей жизнью. Ну и в принципе нормально, потому что мы люди, и это наша жизнь, мы живем. Но есть момент, что кроме того, что мы друг другу делаем приятно, и это должно быть на первом месте то, что мы должны делать Богу приятно. И пусть это не будет как какая-то такая обязанность. Вот я обязан, знаете, я пришел, вот Богу выразил свою благодарность. Да, Ему приятна наша хвала. Но когда в сердце этого нету, то Господь говорил, что вы устами говорите, а сердцем вы далеки от меня. Очень важно, чтобы мы в своей жизни прежде всего хотели сделать Богу приятно. Чтобы Бог был доволен. Написано, что один человек, Енох, он угодил Господу. Он угодил ему, и Еноха не стало, потому что Господь забрал его. Значит, наша задача жизненная, чтобы мы могли угодить Господу, чтобы мы могли сделать Ему приятно. А задается вопрос, Господь, ну как я могу Тебе сделать приятно? И для этого есть всего лишь простой ответ. Нам нужно вникнуть в Писание. Если мы, даже если не глубоко, но поверхностно пройдем по Писаниям, по книге Библии, то мы максимум можем увидеть тех вещей, которые там написаны, которые Богу приятны. Не нужно для чего-то быть особым богословом, теологом или еще каким-то ологом. Не нужно, чтобы так изучать, углубляться и все подобное. Нужно быть просто простым христианином с простым желанием читать Библию. И когда мы захотим узнать, что же, Господи, Тебе приятно, мы можем посмотреть в Писании и найти здесь. Это Господу приятно, другое Господу приятно. Конечно, когда-то, может быть, было время, как бы сказать, может быть, проще, для кого-то не проще, когда был закон, данный народу израильскому. И там было четко все прописано. И человек, который мог принести Господу жертву благодарности, эта жертва вообще никаким жертвам не относилась. Была жертва за грех и всего подобные жертвы. Но была жертва, которую человек мог принести, принеси к Богу, выразив свою благодарность. И написано, эта жертва была приятна Господу. И для Бога было важно, я думаю, в этом написано в Писаниях, важно было желание сердца человека. Когда человек приходил и не показывал, что вот я поблагодарил Господа, принес там ему такие замечательные жертвы, принес все, что нужно, больше принес, чем нужно, больше, чем остальные, и как бы показать, что я поблагодарил этим Бога, а в сердце совсем другое, то Бог это видел. И я представляю Божью реакцию на вот эти жертвы. И было показано, что так много людей, которые приходили к Нему с желанием сердца искренним, настоящим, Бог их не жертвы принимал. И это было Ему приятно. И тогда было, казалось бы, проще, но сейчас задается вопрос. Господи, это был Ветхий Завет. Но сегодня мы, христиане, живущие во Христе, эти жертвы не распространяются на нас, потому что Иисус умер на Христе за нас. Что же мы, как мы можем сделать Тебе, Господь, приятно?
Уже мы не можем принести какие-то хлебные приношения, голуби или что-то другое, что было написано в законе. Как я, Господь, могу? Но первое – это желание человека. Хочу ли я этого? Хочу ли я, чтобы Бог был мной доволен? Поймите, посмотрев свою жизнь о том, что я говорил раньше, Бог максимально заботится о нас. Иногда мы думаем, что это работа, на которой мы работаем, это мы ее нашли, или все, что мы добиваемся в жизни, это все мы. Но мы глубже этого всего не смотрим. То, что Бог дает нам здоровье, дает нам все необходимое, что нам нужно, благословляет нас, заботится о нас. Есть те вещи, которые мы порой можем даже не заметить. Недавно я гулял со своей доченькой, Мира была на спевке. Я гулял, и вечером она села в коляске, я с ней гулял, и в этот момент на нее просто комарики кусали ее. И пришлось мне всю дорогу их отгонять, чтобы ее не кусали, чтобы ей больно не было, потому что какой-то прыщ не выскочил, она, знаете, от этого ей было неприятно. Я ловлю на мысли себя, что в нашей жизни она этого не замечает. Для нее эти комары одинаково, что мухи, что комары, что любые вообще существующие, все для нее одинаковые. Она еще этого не понимает. Кто и почему ей тут чешется или почему ей там больно. И просто хочется, чтобы этой боли не было. И вот так в нашей жизни бывает, что Бог заботится о нас. И мы этого просто порой можем не замечать. Иногда где-то почему-то случайно мы нажали тормоз, когда надо, на машине. Если бы не так, мы попали бы в аварию. Почему-то бы не в том месте перейдя перекресток и случайно опоздав на несколько минут, мы могли бы лишиться жизни. И так много таких вещей, максимум, работая где-то дома, на работе, там где-то чуть с лесов не упал, где-то еще. Есть такие моменты, где Господь нас оберегает, и нам вроде бы это бы незаметно. Нам вроде бы мы этого не замечаем, не обращаем свое внимание, но есть так много-много вещей, которых Бог нас хранит. Потому дай нам Бог видеть то, что Он для нас делает. Дай нам Бог понимать и с пониманием приходить к Ему с этим пониманием благодарности за то, что Он для нас делает. Я читаю два текста Священного Писания еще, и мы будем с вами молиться. Это Ефесянам 5 глава 10 стих. Ой, 3 Ефесянам 5, 10. Так, текст. Сори. Колоссянам 3:20. Обачайся. Діти, слухайтесь батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Два текста ще, які хотів би я прочитати. Що ж приємно Господу? Діти, звертаюсь до кожного з вас. Так написано в Писанні, що коли ви слухаєте своїх батьків, це є приємно Господу. І тут написано «у всьому». І в своєму віці кожен з вас може зробити приємно Господу. Не треба вам чекати тої можливості для того, щоб вам колись стати проповідником. І коли я буду проповідником, я буду щось приємне робити для Господа. Або я стану вчителем недільної школи, або я стану місіонером, або я стану якоюсь ще важливою людиною, як ви це розумієте. Ну, не треба чекати цього часу. Добре, що цей час ще прийде. Ну, коли ви знаходитесь сьогодні в своєму віці, ви також можете робити приємне для Господа. І в Писанні написано, що коли ви будете слухати своїх батьків у всьому, що вони вам кажуть. І незалежно від того, що сьогодні мені це подобається, я буду батька слухатись. Тому що батько сказав, ми поїдемо сьогодні в ліс, або мати сказала, що йдіть пограйтеся, сьогодні ми будемо слухатись їх. Ну, коли у всьому, коли батько каже, іди, прибери, зроби, тобі треба піти, і казалось би, я би краще би поспав би, краще би погрався з друзями, краще би робив щось друге. Ну, що значить у всьому? Це коли я слухаю свого батька, слухаю свою матір, слухаю те, що вони мені кажуть, і я це роблю. І це є приємно для Господа.
Ми можемо вже розуміти, що ми робимо своїм послухом до батьків своїм приємне для Господа. А колись ви також будете батьками. Колись також у вас будуть діти. І ви зможете власним прикладом їх навчити. Їм допомогти, якщо вони цього не зможуть. Не просто накричати, що ой, давай, роби, чи получиш, а ще своїм власним прикладом. Тому що ви пройшли через це. Ви бачили, як вам було тяжко. Тому нехай вам допоможе Бог в ваших молодих літах, щоб ви робили приємно Господу. І не треба чекати, коли ви станете взрослішими. 104-й псалом. В русському перекладі 103. 104 псалом, 34 вірш. Нехай будуть приємними йому і мої роздуми. Я радітиму в Господі. Також в цьому псалмі написано, що автор пише, що мої мислі можуть бути приємні Господу. Мої мислі, то, о чому я думаю, то, о чому я помишляю. І казалось би, да кому важно вообще то, о чому я думаю? Іноді люди не обращають внимания на то, о чому я думаю, на то, о чому я можу вообще думати, говорити. А неужели Бог, у которого в руках все? Йому нужны мої мислі. Оказывается, что наши мысли могут быть приятны Господу. Потому как важно себя, прежде всего, хранить в том, чтобы мои мысли, они были приятны, но не неприятны Богу. Потому что так много мыслей в отношении человека. В разных-разных мы живем, и в нашей голове там тысячи мыслей проходят за целый день. Но чтобы мы находили мысли, которые приятны Богу. Когда я хочу что-то сделать приятное для человека, эти мысли приятны Богу. Когда я хочу послужить для Него, эти мысли приятны Богу. Когда мы раздумываем над Священным Писанием, эти мысли приятны Богу. И когда мы идем в молитве в наших мыслях, когда мы молимся в молитве и думаем про Господа, эти мысли приятны Господу. Потому что так очень много текстов, которые написаны в Библии, которые говорят сегодня то, что приемно Господу. Как важно нам сегодня дослідживати, шукати. Як важно нам сьогодні спитати нашого батька і зрозуміти нам, батьку, чого ти хочеш? Що я можу для тебе зробити? Що ще я можу для тебе зробити? Що може бути приємним, що я міг би зробити для тебе, батьку? Якщо б кожен сьогодні вооружився цією мислю, якщо б кожен сьогодні прийшов би к Богу, хотя бы, знаете, в такой благодарности за все то, что Он для нас делает, и просто спросить Его: Господь, что я могу сделать для Тебя приятно? Как я могу угодить для Тебя? Посмотрев в Писании, делать то, что приятно Богу. Потому пусть Бог нам в этом всем поможет, а наше сердце будет доверчиво Ему, любяще и заботливо о всем том, чего Он хочет. Мы склоняем колени наши, помолимся.
як складно і як просто, не з примусу, не шани чи за щось, прийти до нього в дім хорошим гостем і запитати, як тобі жилось, і просто посміхнутись, просто дати руку. Не треба жертви, крихітку тепла, любити ближнього, ділити разом муку, яка у серці раптом проросла. Любити ближнього, сказати йому про Бога, що він один, любов понад усе, що наші всі проблеми, весь тягар, тривоги він на собі з любов'ю понесе. Коли впаде, спіши скоріш його підняти. І мимо не проходь, не кидай так, не заздрі йому, коли він ходить в шатах, а ти супроти нього, як бідняк. Любити ближнього – це бачити хороше і разом все погане забувати. Любить без вигоди, коли останні гроші, кому потрібно, мов собі віддати. Зумій чужу біду взять на власні плечі, байдужися і серце хай спливе, бо у душі твоїй немає порожнечі, як не любов, то ненависть живе. Нехай любов твою не знищить голос вражий, бо ненависть не варта й гроша. І не тому люби, що слово Боже каже, люби тому, що каже так душа. Амінь. Горе і біль на шляху зустрічаю, так важко буває йти. Все ж на голову свій сир підіймаю і бачу тебе на хресті. Це я за тебе страждав, це я за тебе страждав. Весь твій гріх на себе я взяв, це я за тебе страждав. Це я за тебе страждав, це я за тебе страждав. Весь твій гріх на себе я взяв, це я за тебе страждав. Поглядом ніжним і рідним до болю дивляєшся в душу мою. Знаєш життя моє, шлях, знаєш долю, я відповідь чую твою. Це я за тебе страждав, це я за тебе страждав. Весь твій гріх на себе я взяв, це я за тебе страждав, це я за тебе страждав, це я за тебе страждав. Весь твій гріх на себе я взяв, це я за тебе страждав. Біля Голгофи дається спасіння і віра, і сила нова. Засяють Господні слова. Це я за тебе страждав, це я за тебе страждав. Весь твій гріх на себе я взяв, це я за тебе страждав. Це я за тебе страждав, це я за тебе страждав. Весь твій гріх на себе я взяв, це я за тебе страждав. Весь твій гріх на себе я взяв, це я за тебе страждав. Так, вчора буквально я почув одну розмову одних людей. І чоловік із своєю дружиною вели розмову про проповіді. І так дружина каже до свого чоловіка, що та вам там виходите собі, балакаєте, стоїте, вам там нормально, ви собі навіть задоволення получаєте, все так просто, легко. І питають, в мене запитують, от ти як ідеш на проповідь, що ти відчуваєш? Знаєте, я кажу, відчуваю дуже великі хвилювання і кажеться, що навпаки, коли більше проповідуєш частіше, то якось легше, але і частіше, коли проповідуєш, переживаєш, хвилюєшся, десятки, сотні думок пролітають перед проповіддю. І ви знаєте, навіть оця кафедра, вона свідчить про те, що проповідники дуже сильно хвилюються. Не так давно ми тут робили
ремонт. І коли ми зауважили таку річ, отут оце, якщо взяти від мене, з лівої сторони оця дерев'яха, тут є такі полоси, а з цієї сторони їх немає. І більшості проповідник, він є правшою, він щось розказує, показує, а ця рука дуже хвилюється і взагалі сам хвилюється, і тут вишкрібається з часом великі дирочки. І це свідчить про те, що проповідники, вони проходять великі хвилювання. Знаєте, дорога церква, чому я привів цей приклад і що хочу сказати для вас? Кожен проповідник, кожен служитель, кожен той, хто говорить Слово Боже, він потребує молитовної підтримки. І це хай не просто буде перед початком служіння, коли ми встаємо і просимо: «Боже, благослови проповідників, це дуже добре». Але я закликаю і хочу, щоб ми молилися за тих, хто говорить Слово Боже, і в своїх домах, коли ми стаємо на коліна перед сном, щоб ми згадували і казали: «Боже, благослови всіх, хто готується до проповіді, використай наших братів, використай служителів, використовуй тих, які ще не говорять, не проповідують, але, можливо, мають бажання, чи якісь є перешкоди, чи суєта, чи ще щось інше. Ти благослови й таких, і дай, щоб в нашій церкві воно більше проповідувалось Слово Твоє, щоб ми збагачувалися Словом Твоїм». Нехай сьогодні буде в нас таке бажання і в наших молитвах, щоб ми говорили так, звертались до нашого Господа. Коли я перед початком, мені Олег каже, що будеш проповідувати, я готувався до одної проповіді, але коли Саша попроповідував, я буду говорити другу проповідь і продовжу думку Саші про те, як потрібно сьогодні догождати нашому Господу. Знаєте, друзі, нелегко сьогодні догодити Господу, але часто буває, що ми люди, ми більш догождаємо людям, ніж Богові. І коли взагалі взяти це питання, підняти і дослідити в Біблії, то Богу легше догодити, як людям. Тому що часто людям догождаємо, і прийде такий момент, що люди чи підставлять, чи нас, ми розочаруємося в людях, чи щось зроблять нам погане, і в нас на серці, на душі стає нелегко. Але той, хто догождає Господу, він ніколи не буде засоромлений, він ніколи від Бога не потерпить якоїсь зради чи ще щось погане. Ви знаєте, часто буває така, в людей, ми люди такі буваємо, що ми хочемо догодити якимось великим людям, якимось знатним людям. Дуже часто буває, ми хочемо догодити людям, які приїхали до нас в церкву, ми бігом приглашаємо їх до себе додому. Дуже часто буває, що коли хто, можливо, з Америки приїжджає, ми так хочемо американцям догодити, ми так стараємося щось їм сказати, підійти, і кличемо їх в гості. І буває такий момент, що той, хто з Америки приїжджає раз в 10 років чи раз в 5 років, він частіше нас буває в гостях, ніж той, хто ходить разом з нами в церкву. Я не про те говорю, що там кого приглашать, не приглашать, але сам факт, що ми дуже часто хочемо догодити людям. Особливо люди, які мають певний статус в суспільстві, чи якусь владу мають, ми теж стараємося їм догождати, бо ми щось чекаємо від них. Але сьогодні є реально і легше догодити Господу. Я буду читати деякі місця з Біблії, ми вже з молоді говорили на цю тему, ми роздумували про це, і так щось рішив поділитися ще з вами. І прочитаю деякі місця з Біблії, де говорить про тих людей, які догождали Господу, і що з ними було. Перший чоловік, який вже згадувався сьогодні, це Єнох. Я прочитаю книга «Буття», це 5 глава, 22-24 стих. «І після того, як породив Матусала, 200 років догоджав Енох Богові і породив синів та дочок, і всіх днів Еноха було 365 років, і догодив Енох Богові, і не стало його, бо забрав його Бог». І не стало його, бо забрав його Бог. Оцей такий момент, не стало чоловіка, бо він догодив Господу. Ви знаєте,
цікава історія, і взагалі дуже багато є міркувань про те, де подівся Енох, що з ним сталося. Але його тут написано, що його не стало, його забрав Господь. І прийде момент такий, що ми будемо прощатися з цією землею, можливо, навіть і такого моменту не буде, ми просто, наше життя прекратиться, і ми навіть не попрощаємося з цією землею. І цей момент буде, рано чи пізно він настане. Але так, якби хотілося, так як це таке, можна сказати, більш фантастичне, щось нереальне, що просто людини не стало. І Енох догождав Господу, його не стало. І ви знаєте, друзі, буває, що коли ми думаємо про смерть, нам неприємно думати про смерть, неприємно згадувати. Ми, можливо, бачимо дуже часто в аваріях, як люди гинуть. Дуже часто буває, що від різних хвороб і так далі можна перечисляти, перераховувати це все. І неприємно про це чути. І кажеться, так хотілося б, так живеш, раз і Бог забрав на небо. Але ми бачимо життя, що воно зараз так не трапляється. І Енох догодив Господові, і Бог його забрав. І оцю саму думку хочу нам всім донести, як потрібно догождати Господу. І друге місце, яке написано в Євреїв, теж про Еноха, тут написано, як він догождав Господу, як він догождав Господові. Зачитаю Євреїв. 11 глава, 5 стих. Вірою Енох був перенесений, щоб не бачити смерті. Його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що він є і що винагороджує тих, які його шукають. Вірою догодив Господь. Саме найперше, це наше, як ми догождаємо Господу, це потрібно вірити в його існування. Вірити в те, що Ісус, що Господь, він тримає все в своїх руках. Вірити, що він є всюди, що він є на небесах, він є на землі, що він живий і діючий Бог. Це саме найперше, чим ми можемо догодити Господу. І дуже часто виникають такі питання, коли трапляється якась біда, якісь катаклізми, чи, можливо, якісь взриви, чи навіть простий приклад, коли ми навіть з братами бачили там в африканських тих країнах, де діти голодують, де не мають їсти, де не доїдають, які приходять зранку, встають, приходили туди на будівництво, і вони голодні приходили, ждали того обіду. І ви знаєте, ми на це все дивилися там в тій країні, і таке навіть в нас, що ми віримо в Бога, виникає питання, а чому так якось трапляється? Чому нас, навіть на Україні, яка не рахується багатою країною, в дечому, і там є що їсти, діти не голодні, а тут отаке чомусь сталося. То це ще ми були не в самій бідній країні, там є ще бідніші, де розказували, де люди, де діти малі просто на мусорниках там і ночують, живуть. Це, ну, дуже такі страшні речі. І навіть знаючи Бога, вірю в Бога, і виникає таке питання, чому так якось трапляється? І такі питання, вони дуже часто виникають у нас, в людей, і ми задаємо, і особливо ті люди, які ще не мають тих відносин з Богом сильних, ще не пережили, можливо, Божі чудеса, Божу силу в своєму житті, такі питання виникають дуже часто. Але сама суть – це довіритись Богу. Повірити Богу, що Господь навіть контролює ось ці такі всі негативні, все це погане, все Бог тримає в своїх руках. І Єнох, він догождав Господу. І другий такий момент, я буду скорочувати, бо ця тема, вона трохи довга. Я буду скорочувати і хочу ще звернути нашу увагу, що нам, дорогі друзі, потрібно догождати Богу в момент кризи. В момент, коли в нашому житті не є все хорошо. Коли в нашому житті є проблеми, коли в нашому житті, в нашу сім'ю, можливо, хтось ще не має своєї сім'ї, в лічне життя приходить якась проблема, біда, і ми теж задаємо питання Богу, чому, Господь? Для чого, Боже? І такі, навіть можна сказати, так якось
негативно, з ненавістю, з якоюсь злобою, ми чому так стається? Але приведу приклад одного мужа Божого, який жив в давні часи, в якого прийшла дуже велика біда і скорб його, в його сім'ю, в його родину, але він остався вірним для Господа. Я зачитаю цей приклад, це буде книга Йова. Зачитаю декілька стихів, це буде перша глава, 7-12 стих. І Господь запитав, звідки ти прямуєш? А диявол у відповідь сказав Господу, я прийшов, обійшов землю, і обійшовши піднебесно, Господь йому сказав, чи звернув ти свою увагу на мого раба Йова? Адже немає між тими, хто на землі, такого чоловіка, як він, непорочного, праведного, побожнього, який віддаляється від усякого поганого діла. А диявол у відповідь у присутності Господа сказав, хіба не даром Йов вшановує Бога? Чи не ти поставив його зовнішню огорожу і всередині його дому, і зовні всього, що є довкола нього? Ти поблагословив діла його рук, і ти зробив його худобу численною на землі. Але простягни твою руку і доторкнися до всього, що він має, чи ж не поблагословить тебе в обличчі? Тоді Господь сказав дияволові, ось я даю у твою руку все, що в нього є, та його самого не торкайся. І диявол відійшов від Господа. Дуже цікава історія, яка записана в Біблії. І коли, читаючи цю подію, так розмірковуючи, Бог, диявол спілкуються між собою, і Господь ставить таке питання, чи звернув ти увагу на цього чоловіка? Взагалі, ну, щоб Бог сьогодні, хотілося б, щоб Господь сьогодні про нас так говорив, чи і пишався нами так, як він пишався Йовом. Хотілося б, щоб так було. І оце розмова ця проходить, і диявол, він своєю хитростю підходить і каже, що заберився від нього, і ти побачиш, що він не прославить тебе. Але Господь, він бачив серце Йова, і він знав, що Йов, даже в моменти такі, погані моменти, коли прийде біда, він прославить Господа. І стається так, що приходить диявол і забирає все. Я вже не буду читати, так переказую цю історію, що йому приходить один слуга і говорить, що сталася біда з твоєю худобою, що там сталася біда з твоїми дітьми, що вітер зірвався, завалив дім. І це такий момент, що він чує і кажеться, що я навіть не можу представити, що в нього було на серці, але знаю, що як він людина, ми люди, йому дуже важко, нелегко було чути ці новини. Але прийшов цей момент, він впав і прославив Господа. І другий момент приходить знову, що диявол зустрічається з Господом і каже, що ти торкнись його тіла, що ти торкнись, і точно він тебе не прославить. І приходить цей момент, коли диявол має доступ до тіла Йова, і він торкається великими гнойниками, проказою, і Йов падає, він себе чухає, в ньому все свербить, болить. І цей самий такий піковий момент, коли сама близька людина, дружина підходить до нього і каже, подивись на себе, подивись, до чого ти, я так своїми словами кажу, до чого ти докотився. А Йов каже до неї, що 10 глава, 10 стих, він же, поглянувши на неї, сказав, ти промовила, як та одна з нерозумних жінок, якщо ми приймали добро з рук Господа, то хіба не перетерпимо зло, він задає питання. У всьому цьому, що з ним трапилося, Йов нічим не згрішив устами перед Богом. Все, що траплялись, і всі біди, Йов залишився вірним для Бога. І цим своєю вірністю він догодив для Господа. І, дорогі друзі, як сьогодні важливо, коли будуть в нас моменти такі випробовування в нашому житті, як важливо остатись вірним Господу. Я не знаю, бувають часто моменти, які присилає сатана спокуси,
Але бувають такі моменти, що Бог нас випробовує нашу віру. І ми думаємо, що це щось зле, що це щось погане. Але в такий момент, подібно Іову, нам потрібно довіритись і прославити Господа. І дуже часто бувають у нас різні заклики до добрих діл, до доброї справи. І цим самим ми теж можемо догождати Господу. Дуже часто буває, що ми чуємо, що потрібно щось допомогти, потрібно щось зробити. І наша плоть, вона противиться, краще вдома побуду, чи щось вдома зроблю, чи залишусь, віддихну, бо важко працював. І ми не відкликаємося на добрі діла. Але Бог на це все теж дивиться. І Бог хоче, щоб ми догождали Йому навіть в добрих ділах, в добрих справах. І місце одне ще зачитаю з Біблії, це буде Римлянам 8 глава. Восьма глава, восьмий стих. І ті, хто живе по-тілесному, догодити Богові не можуть. Всі, хто живе за своїм тілом, за бажаннями свого тіла, вони догодити Господу не можуть. І навіть коли, як я вже казав, є заклик до доброї справи, бувають такі моменти, що потрібно відкликнутись так спонтанно, щось зробити, щось переробити, допомогти. І отакі спонтанні моменти, коли людина, вона хоче угодити своєму тілу, живе по тілу, вона не піде робити добро. Вона буде краще вдома побуде, віддихне, як я вже говорив. І як важливо сьогодні переоцінити себе і свій стан, як ми живемо, по тілесному чи по духовному. І щоб ми старались догодити Господу. Дуже часто буває, коли треба догождати Господу, треба переступати через своє «я». Потрібно забутись про свої якісь вигоди, про те, можливо, щось ми втратимо, але цим догодим Господу. Ось так потрібно сьогодні оцінити свій стан. І, дорогі друзі, я всіх нас закликаю, щоб ми в своєму житті більше і більше догождали Господу, а не людям. Тому що, якщо ми будемо догождати Господу, Бог, Він ніколи в боргу не залишиться. І нехай сьогодні в нашому житті ім'я Господнє буде прославлено і возвеличено. Йому слава навіки. Амінь. Я йду навстрічу далі голубом, а вокруг сіяння в залі ти поля. Ручки білі несуться над окном, кому відкрити душу свою.
близько гріх, я падаю до ніг, з молитвою йду до Тебе, Боже, і в голос, і в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. Та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. До світньої пори я стану на поріг нового дня з молитвою живою, з молитвою в устах закінчить хочу шлях, щоб увійти до вічного спокою. І в голосі, і в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу. Та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. Та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. І сумніву нема, відступить вже зима, коли молитви жар душі палає, з молитвою життя відкриє майбуття, що з вірою душа моя чекає. І в голосі, в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу. Та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. І в голосі, в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу. Та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. Попри усе, попри усі новини, попри весь смуток і всю біль душі, хай твоя віра буде непохитна, ти не зламайся у нелегкій боротьбі. Надійся на Господа всім своїм серцем, лиш Він один зможе тебе спасти. Без Господа, скажу усім відверто, не встояти в життєвому човні. Тож укріпляйся Господом, зростай у вірі і пам'ятай, що ти є не один. З тобою той, кому підвладні хвилі, з тобою є сам Божий Син. Поклич його і вийде він назустріч, і як Петрові руку сам подасть. Ніколи не потонеш ти з Ісусом, і з ним будеш завжди перемагати. Шукай його лиця на кожній місці, хоча б маленьке щось, але роби. Нехай стосунки ваші будуть тісні, не попаде хай грязної води, а ти лиш вір. Хай Бог тобі поможе до смерті бути вірним до кінця, і одного разу сам Господь положить на твою голову вінець життя. Амінь. Снова ищу я что-то по свету, ночь за окном, а в душе пустота. Сердце застыло от лютого ветра, душу проникли печаль и тоска. Пустыне, ты для меня, свет в темноте, я так нуждаюсь в тебе, мой Спаситель. Слышишь, Господь, я нуждаюсь в тебе. Слышишь,
Господь, я нуждаюсь в Тебе. Как же нести мне свой крест, не зная, падаю в час. Слава Богу, браті і сестри, ради бути серед вас. Може, навіть по тій причині, що нема зібрань. От нема зібрань, на Україні не кругом є. Я із іншої країни приїхав, і там не було. Хотілося бути, і не завжди проходили, по участках збирались. Як великі церкви, то коли там участок випаде, то йдеш. Але слава Богу, що тут, в цьому місці, є. І співається, і читається Слово Боже. Це дуже велика вдячність Богу. Я навіть хотів таки проводив із себе експеримент. Навіть, як був коронавірус, закрили, так не ходили. Ніде, я думаю, спитаю себе, чи то правда, що кажуть, що можна вдома. От можна вдома, читати, дивитися, ютюби. Слухати і назидатися, і жити Господнім Словом. Я як іспитував, то я поняв, що ні. Набагато краще, коли прийдеш у Дом Божий. Набагато краще, значно краще. Хоча у той час якоби підтримувався тим, яке слухав, вибирав, знав, і хотілося слухати. І так само читати. Кажеться, от будеш мати часу, все, прочитаєш. Дещо прочитав. Але не так багато, як думав. Не так багато, якби, сказати, треба було б, по графіку прочитати. І ще думав, хорошо, попробую молитись. От так, закрито. І так, навіть кажуть, будь осторожний, десь не ходи. От навіть на молитви. Було, що перестав місяць ходити. У нас була регулярна молитва. Думаю, попробую, скільки я зможу, як я зможу. Я поняв, що великий теж випадок. Хоча, кажеться, ти постився, все так само, можеш поститися так. Можеш разом, вроді би, все те саме робиш, але не те. І Біблія недармо каже, коли ви сходитесь, то в кожного вас є. По крайній мірі, має бути якраз те Слово Господнє, що нас навчає, що наставляє, що збудовує нас, що робить нас
більш ближчими до нашого Господа, те, що з'єднує нас, а між нами Господь. І хотілося б прочитати той псалом, про якого дуже багато говорили, навіть невіруючі люди, він допомагає. Навіть в час епідемії, то люди дуже, так сказати, стали неначе на початку то звертатись, стали неначе шукати, і навіть невіруючі говорили, що цей псалом, вони теж його вживали, так сказати, для себе, бо знають, що Слово Боже, да, воно є Слово Боже. Його ізрік Мойсей, ми знаємо, що цей 90-й псалом, у 91-й в українській, я хочу прочитати його, щоб напомнити всім вам про те, що Господь оставив, де він казав, такі слова я багато не буду прочитувати, не буду те читати, де там викше пише, ти не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що в день пролітає, там никше і пошло, і я геть до 14-го, і 14 хочу, не наче це заключний, так і говориться, 14, тому що він любить мене, я врятую його, я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє, покличе до мене, то йому відповім, я буду з ним в біді, спасу і прославлю його, довготою днів насичу його, і він побачить спасіння моє. Хотілося б говорити про ці слова, які оставлені в цьому псалмі. І що іменно говорять ці слова, я думаю, хто читає його, то вже замітив ще передо мною про це, що тут говориться, тому що він любить мене. В іншому місці говорить теж переклад інший, що бажав він мене, то є Господа Бога. Тому що він любить мене, я врятую його. І там Никша каже, я буду з ним у біді. Ми бачимо, навіть думаємо, Господи, як він любить тебе, то є, як я люблю тебе, то чого, перше питання, мають постигати віруючих людей беди. Але ніде ми не бачили, що віруючий чоловік, і на йому була печатка, що не буде бед. Ось він, як то кажуть, на йому такий панцир, що ніякі беди не пристануть. Хоча цей псалом ми знаємо і віримо, і розуміємо, що він відноситься до тих людей, які люблять Бога. Які люблять Бога. Які крепко люблять Бога. Но оце місце говорить про те, що я буду з ним у біді. І кажеться, Господи, що твоє слово таке запутане? Але воно не запутане, воно є чисте, воно є світле, і воно є ясне. Каже, тому що він любить мене, я порятую його, я буду з ним в біді. І ми знаємо багато примірів з Біблії, особливо молодь, яка читає Євангелію, Біблію, який старий заповідь читає, то навіть знає те, що як колись Даніїл попав у львиний рів. Муж, який боявся Бога, який шукав Бога, який постійно молився, відкривав окна в сторону Єрусалиму, який був навіть у плену, але він був вільний, як ми знаємо там, бо він служив при цареві, і він відкривав окна і молився, і прийшло і до його лихо. Прийшло до його лихо, що він, його вкинули у той львиний рів. Але ми бачимо, як чудово Господь пішов з ним у рів. Пішов сам Господь з ним у рів. І друге місце, як ми знаємо теж, про тих молодих хлопчаків, як я кажу, які були там теж в Вавилоні, Сидрах, Месах і Авденаго, які теж, так сказати, Бог їх не збавив від печі, які просто казали, що ми знаємо, що Бог нас в силах защитить. Защитить від печі, яка була розкалена в 7 раз, сильніше обикновеного, яку розжигають. І Господь теж їх не защитив від печі, але пішов зімив піч. Він Господь. Ми часом хочемо їм маніпулювати. Браття і сестри, так не буде. Так не буде. Хай сохранить нас Господь оцій маніпуляції нашим Господом. Ми не маємо приказувати Духу Святому. А Дух Святий має нами управляти. Він є помощник нам. Він даний для того, щоб управляти народом. То є віруючими людьми, людина, яку, так сказати, Господь покликав. І далі людина не знає, як будь. Господь покликав, але Дух Святий веде. І Дух Святий приведе в небо. І ми маємо слухати поводира нашого, помощника нашого. І хай би Господь дійсності
дав нам це розуміння ясне і чітке. І тут каже, я буду з тобою в біді. І скільки би бед не було, і хотілося б, що як тут каже, ти не будеш боятись. Іншими словами, ти будеш смелий. Но, браття і сестри, я хочу вам сказати про себе, що я боявся. Я фізично боявся, але як я боявся, то я віддавався Господу Богу в руки. Я казав, Господи, я йду на роботу, я роблю, я не знаю, який, я даже, ще так сказати, мене бос на роботі, то ще й поставив у гарячу точку. Я не знаю, да, чого таке, якби, із питання. Я кажу сестрі, що так і так. О, то що тебе спеціально в гарячу точку поставив, щоб ти серед людей робив, щоб ще тебе, опурхував, тею хлоркою там ходив. Тей маси, щоб люди другі, які приходять там купувати, бо ми там такий як магазин маємо, де торгують запчастями. Люди приходять, все свіжі, і купляють, кожному щось треба, бо, як то кажуть, компанія не закрилась, працює, сьогодні працює. Але такі, як медицина, як ми розуміємо, то все роблять те, що потрібно, те, що можна хоча в крайній мірі зробити. І Господь сохранив. Не я. Я не знаю, як ви, нема тут людської ніякої мудрості, коли склоняєшся перед Богом, коли просиш, і за людей, які окружають тебе, як моя сестра казала, бо це проблема, цей коронавірус, них немає. Хтось має принести або сам десь маєш взяти, пойти і взяти. То хай Бог сохранить, бо люди слабнуті, навіть мерли, були церкви такі, що багато повмирало, і навіть, кажеться, стиду нашому бувало, що кажеться, воно віруючи, той слабнуть. І навіть на Білорусі я чув, що навіть ніхто не слав, навіть мерли, казали, що ніхто так, каже, як віруючий. Каже, Господи, каже, чого так? Каже, мали б показати примір, а тут ще слабнуть. Ну я не про те хотів, не про людей так багато говорити, але так, як я почитав цей псалом, що там воно мені прийшло на пам'ять, прочитати його я хотів би, щоб ми любили нашого Бога. Що ми просто-напросто любили іменно ці слова, тому що він любить мене, тому що він знає ім'я моє. Не те, що ми можемо сказати, Господи, я знаю тебе. Це має відповідь будь з тієї сторони, що як любив, Господь знає, як ми любили. Господь знає, і ми маємо знати, як ми любили, як ми послухались Його, тоді, коли Він нас десь кликав, посилав, чи навіть серце наше підказувало нам, а ми не зробили. От тоді можна сказати, чи ми любили. Як ми розуміємо наших батьків, як ми любили. І то ми кожну, так сказати, нашу цю знаємо. Коли ми де не послухались, чи коли навіть послухались, а по-своєму зробили. І хай би Господь нас благословив. Я не став кого-то вчить. Вибачте за ці такі, може, різкі слова. Але як Писання каже, тому що Він любить мене. Я не можу ваше серце дати те, ви любить Бога. Читайте Його Слово, учиться від Його Слова. Він є святий. Він є праведний. Ми не можемо навіть помінятися ролями. Те, що ми зробили, то ми зробили. Те, що ми погане зробили, то теж ми погане зробили. Бежим до нього, просім пробачення в нього. Навіть не хтось має за нас вибачатись. Ні, цього ніхто не може ні за кого зробити. І добре діло ніхто ні за кого не може зробити. Якщо зробить, то за себе. Хай би Господь благословив ваші серця, молоді, юні серця, хай Господь благословить, покаже серце чисте, Бога боїться, Господь в такий спосіб, як ми знаємо, оце хоче церкву навернути до себе. Господь прямим путем, як ми бачимо, хоче навернути церкву до себе. Ми бачимо, що ця криза, так сказати, як і матеріальна йде, і ми бачимо, і вона й духовна, вона може й була, да ми думали, що дуже багато хліба, так сказати, вже люди, можна сказати, приситились Словом Божим. Хай Господь поможе нам, щоб ми дійсно жаждали Його Слово, щоб любов до Бога, до Його Святого Слова, до церкви, до єднання, до любви із Ним, щоб ми зрозуміли і поняли ці слова, де Господь говорить, тому що Він любить. Оця одна причина, тому що Він каже, Господь, що порятую його. Буду з ним в беді, навіть якщо якась беда застане нас, ми не самі. Ми маємо надію і упування. Хотілося б далі ще більше говорити, а так як брат обмежив мене, то я вже буду закінчувати. Хай Бог поможе йому, Богу нашому, хай буде слава за все повіки. Амінь.
Господи, вселенную премудро Ты создал. Все необходимое для жизни людям дал. Дивно, чудно все устроила Твоя рука. Невозможно описать богатств и добра. Землю Ты премудро сотворил, и бессмертную душу человеку подарил. Подвиг крестный славный на Голгофе совершил, чтоб во век веков на небесах с Тобой я жил. Тернистой, по кочкам и скалам, походкой усталою путник идет. По горным ущельям, ухабам, завалам тяжелую ношу с собой несет. Под грузом нелегким он весь наклонился, и, кажется, скоро без сил упадет. Он весь изнемогший к горе прислонился, но внутренний голос в путь дальше зовет. Он, ношу взваливши на плечи обратно, с надеждой в сердце решил сойти. Себе повторяя в душе многократно, что к цели заветной он сможет дойти. И тут его взору предстала картина. Холм невысокий, на нем три креста. Взгляд нежный и ласковый Божьего Сына увидел, как близко к нему небеса. И дрогнуло сердце, он упал на колени, слеза за слезою по щекам текли. Он ношу свою у креста без сомнений оставил навеки, забытой в пыли. Обновленный духом, с надеждой живою, он путь свой продолжил уже со Христом. Подвержен был страху, подвержен был зною, но шел с ним Спаситель в пути непростом.
на пыльной дороге всегда путник видел следов отпечатки свои и Творца. Бог вел душу вечного неба обитель, где радость и счастье, покой без конца. Но вот в час нелегкий борьбы и печали увидел один он лишь след на песке. Куда твои, Боже, следы пропали? Он сердцем смолился в слезах и тоске. Меня ты оставил, когда я нуждаюсь в твоем утешении и добрых словах. Под ветром уныния, Боже, сломаюсь, а в сердце тревога и давящий страх. Но тут же услышал он ласковый голос. Следы на песке ты увидел мои, с твоей головы не пойдет даже волос. Несу на руках я тебя из любви. Воистину, с нами Спаситель и в бедах, и Он не покинет в тяжелой беде. Мой друг, запиши на сердечных скрижалях, что наше спасение только в Христе. Амінь. За це зібрання, що Бог благословляє нас, молодь, дає нам слово, скажемо слава Богові. Я хочу закликати, щоб ми налаштували своє серце щиро подякувати Бога за цю любов, яку ніщо не може загасити. І цей автор, згідно новозаповітніх слів з післання, він пише, співає, проголошує ці слова. І там сказано через апостола, що ні глибина, ні висота, ні ширина, ні будь-що не може відлучити нас від любові Христової. Настільки вона велика, і любов Його навіть виявляється в тому, що ми сьогодні маємо благословіння навчатися від Його Слова. Можемо приймати Господню науку, нехай Бог благословить. Я хотів би на закінченні цього богослужіння нашого молодіжного закликати нас до подяки Богові. І також ще залишити таку думку. А перед нею я задам запитання, уважно слухаючи, я думаю, так, щоб більшість з нас уважно слухали, хоча б прийшлось навіть в сторону хористів дивитися, трошки декому зуваження. Я не знаю їхніх мотивів, але зі сторони виявилося, що якби трошки такий дисбаланс, ніби в поведінці, і в залі, можливо, дехто. Я не про це, але хотів би задати, давайте ми самі відповімо собі на запитання. Звучало в двох перших проповідях, і я потім ще торкнуся третій проповіді, можливо, думку, про те, щоб ми Богу приємно, коли ми йому догоджаємо, бо є моменти, коли ми можемо зробити приємне Богу. В цих двох проповідь був такий заклад. Давайте відповімо кожний на це запитання. Чи намагалися ми робити приємне в цьому зібранні для Господа? Можна окремо для хору, для молоді задати, адже якби ми більше переживали, можливо, хтось більше переживав, менше, готувалися, участвували активніше, дехто з них. Чи намагалися ми догодити Богові? Я думаю, що тут і є ось ця горизонтальна і вертикальна така орієнтація на людей і в відносині з Богом особисті. І одна, і друга орієнтація, вона нормальна. І орієнтуватися для того, щоб було чинно, щоб було благословінням послужити для ближнього, і так само догодити Богові, і благословити ім'я Господнє. Нехай Господь на цьому благословить, щоб ми пильнували, я і для себе це наголошую, тому що іноді так, ніби нехотя, але десь відволікся, не почув щось важливого, не прислухався до голосу Божого, який ніжно стукався до нашого серця. Давайте ми ще також прочитаємо Слово Боже. Я прочитаю з перше Писання до Коринтян, 3 розділ з 9 по 13 вірш. Бо ми співробітники Божі, а ви – Боже поле, Божа будівля. Я за благодаттю Божою, що дана мені, каже апостол Павло, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ось це те слово, яким я
звертаються, яким до нас звертається Слово Боже через апостола Павла. Кожен має пильнувати, як він будує, як він слухає, як він служить. Ніхто, бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного. Бо виявить день, тому що він огнем об'являється. І огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду. Та сам він спасеться, але так, як через огонь. Тут, звичайно, є ця думка така хороша. Ми можемо знову на ній зупинитися про те, що як ми будуємо. Ми вже в ім'я Ісуса Христа робимо. Ми прийшли на це місце в ім'я Господнє. Але може ще оцінитися в очах Божих. Господь сам може дати оцінку, як я наголошую, ми не знаємо мотивів. Навіть іноді я можу помилитися, дивлячись на чиюсь поведінку. Я можу допустити якісь ніби засудження про те, що недобра поведінка, а в Бога може бути навпаки. Так часто і Христос наводив приклади. Тому що це може якийсь там момент такий відбувся, я неправильно оцінив яскравий приклад Ілія і Анни. Він взагалі звинувачив її в якомусь гріховному стані, що ти п'яна, йди витрезвись, тоді в храм Божий прийдеш. Ще по-іншому ми можемо зорієнтуватися, якусь зовнішню оцінку дати. На це може по-іншому зовсім дивитись Бог. Можливо, навіть може якась не така, як завжди, бути поведінка якраз через якісь переживання внутрішні, через якусь боротьбу, через якусь непідтримку або втрату підтримки, якусь втрати віру і так далі. Це все бачить Господь. І, звичайно, нехай би ось ця внутрішня вертикальна сфера моя і Бога, щоб вона була дійсно правильна, щоб вона була налагоджена. І тоді, можливо, зі сторони якось це буде не зовсім в наших рамках, навіть деколи по-людськи, але це буде дорогоцінність перед Богом, дорогоцінний камінь. Може, він якийсь багатогранний буде, а не прямий чи овальний, як може я в іншому випадку собі уявляти. Тобто, таку думку я хотів сказати, і ще продовжу. Основне, я думаю, що ми знаємо, ми розуміємо, в ім'я Ісуса Христа. Основа, апостол каже, є. І ніхто не повинен покласти іншої основи. Ісус Христос, спасіння по благодаті. Наше богобійне життя – це і є вдячність Богу за спасіння. Наше сповідання віри, плоди наші, діла віри – це і є вдячність Богу за спасіння по благодаті, яке маємо в Ісусі Христі. Але далі ми вже будуємо, ми слухаємо, і навіть це зібрання ми слухали, я думаю, Дух Святий, Боже Слово говорило до нас. Нам завдача стоїть будувати надалі своє життя вірою, відносини з Богом і відносини один з одним. І ще нагадаю Амоса, 7 розділ, 7-й, 8-й вірш, або 7-7 Амоса. І він знову учинив, що я бачив таке. Ось на мурі стрімкому стоїть Господь Бог, а в руці його висок. Амосу Бог знову учинив, тобто показав видіння, відкрив, що він побачив на мурі стрімкому стоїть Господь Бог, а в руці його висок. Атвіс, тобто вимірювальний прилад, інструмент будівельника, який вимірює вертикаль, точність споруди, спорудження вертикально. І ще один вірш, давайте прочитаємо, потім я продовжу. Єзекіїля 43. І повів мене туди, і ось чоловік, що його вид, ніби вид блискучої міді, а в його руці льняна нитка та мірнича палиця. І він стояв у брамі. Тобто теж тут написано, що теж видіння отримав Єзекіль вже. Амос і Єзекілі бачили видіння і бачили, там написано, стоїть Господь на стрімкому мурі, а тут стоїть чоловік, вид, ніби вид блискучої міді.
І тут зазначено теж два вимірювальних таких інструмента. Це льняна нитка і мирнича палиця. Отже, Бог використовує деколи ці вимірювальні прилади. Я хочу ще раз повернутися до цієї думки. Це палиця і вимірювальна нитка, це теж була вертикально вимірювальний інструмент, який вимірював довжину, вимірював якісь об'єми і так далі. І отвес, або висок, який вимірював ось цю вертикаль, горизонтальну площину і вертикальну площину. І Амосу було показано, він каже, Бог до Амоса, що ти бачиш? Бог хотів переконатися або зрозуміти, щоб Амос сам зрозумів і проголосив. Висок бачу, відповідає Амос. І я думаю, що цим самим може навіть ми для себе такий принцип можемо взяти. Бог хоче, щоб через це слово ми зрозуміли, дуже важливо розуміти ось цей правильний відносини з Богом. Вертикаль – це те, що вимірює висок. Наскільки є відхилення або немає відхилення, наскільки це точно. І отже, я закінчую про те, що нехай Бог благословить нас. Є зовнішність, є горизонтальна площина, а вже ж Слово Боже закликає до нас теж бути правильними, бути зразковими, приносити плоди, віру з діл, діла з віри нашої показувати. Це все є горизонтальне, це все, що повинно бути видимим. До Тимофія апостол Павло каже, нехай твій успіх буде очевидний для всіх. Це заклик такий, це є таке благословіння і настанова до кожного з нас. І до молоді тим більше. Це дуже добре, коли видно очевидний для всіх успіх. Коли очевидне відносини один з одним. Це є дуже велике благословіння. Я хотів би на закінчення, щоб ми, і про це давайте ми помолимося з вдячністю в нашій молитві, налагоджувати все більше і більше, і слухаючи це Слово Боже, ось цю вертикаль з Богом, мої особисті відносини, щоб ми пам'ятали, як брат нагадував, я казав, що одну думку скажу з цього. Там 90 псалму було прочитане це слово, 14 вірш. «Що бажав він мене, то його збережу». Отже, те, що ми сьогодні, як я казав, чи догодили ми в цьому зібранні Богові? Якщо я в цьому зібранні бажав мати єднання з Богом, то коли я матиму, навіть якщо Бог допустить якусь біду чи переживання, то Бог збереже. Ось наслідки вже одних відносин, того, що з моєї сторони, і потім, як ці відносини вплинуть на те, що я зустріну в своєму житті. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Тому нехай Бог благословить, щоб і горизонтальна, і вертикальна сфера нашого духовного життя була угодна Господу. І нехай в цьому прославиться Бог. Щиро прославимо Бога за це служіння. Амінь. І слава мою, Господь, спасіння.